російською мовою вам кажу, зв'язуйтесь, Легіон Свобода Росії, російський добровольчий, русский добровольчий корпус, приєднуйтесь, сибірський батальйон, пишіть їм в Телеграм, уверена, там є вся інформація, як їх знайти для того, щоб присоединиться і свергнути режим, який не дає ні вам спокійно жити, ні нам, убивая мирних граждан і розрушая города, села і всю жизнь сусідньої мирної України. Друзі, шлю вам сердечки, дякую за довіру, підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо цього ще